перш за все, хотілося б подякувати Дніпровській політехніці, кафедрі конструювання, технічної естетики та дизайну, за такий невеличкий протиінформативний курс з 3D-дизайну та роботи в фотошопі, завдяки котрому можна буде моделювати щось на штаб такого, такої шестерні, котру можна буде роздрукувати на 3D-принтері. І на сьогоднішній день це дуже цікава галузь, вона дуже швидко розвивається. Я напряму зацікавлений такими знаннями, тому що я також маю учні, котрі цим займаються, і ми з ним робимо невеличку научну роботу, і деякі моменти, котрі ми вивчили завдяки друку таких штук. Таке можна змоделювати і потім роздрукувати. Це у нас купол, колокол від коробки передач автомобіля. От, з 3D Max-у дізнався деякі цікаві лайфхаки, з фотошопу згадав деякі речі, котрі вже 300 років тому забув, але знову згадав. За що велике дякую. Thank you.